Це філіал музичної школи, розташований на території навчально-виховного комплексу. Зовні будівля виглядає сучасно, а от всередині час ніби зупинився. Про ремонт давно мріяли не тільки педагоги та вихованці закладу, а й марноградські можновладці. Проєкт реконструкції розробили ще у 2017-му і з того часу шукали інвесторів. Мы подали на Европейский инвестиционный банк, он был поддержан, и сейчас уже начаты работы, получены все разрешительные документы. И в процентном соотношении около половины будет на средств направлено на обновление материально-технической базы, обновление всех музыкальных инструментов. Наразі на об'єкті активна фаза демонтажних робіт та підготовка стін та підлоги. Роботи виконує будівельна компанія «Сім», яка успішно працює на українському ринку понад 20 років та має досвід реконструювання масштабних об'єктів. До ремонту музичної школи підійшли з врахуванням специфіки закладу. Отделка внутрі спеціалізована, тобто буде примінена там на потолках акустична штукатурка, на стінах акустичні панелі. Также на полу будет акустический линолеум. Все эти материалы позволят уменьшить распространение шума между соседними комнатами, а также убрать эхо. Проектом передбачена заміна усіх комунікацій, електромереж, встановлення системи кондиціювання та вентиляції, пожежної сигналізації та оповіщення. Срок реалізації цього проекту, который стоимость его составляет 12,5 миллионов. Срок реализации, мы надеемся, до 31 октября по договору. Но такими темпами, которыми приступила подрядная организация, я думаю, что к 1 сентября этого года наши дети могут вернуться в уже отреконструированную полностью заменой всего музыкального фонда. А директор закладу запевняє, наповнення музичної школи буде таким, що марноградцям заздратиме вся область. Будуть завезені нові піаніно, 18 штук, рояль концертний, буде встановлена сучасна студія звукозапісі з дорогим обладнанням також. Відкритися після оновлення музична школа повинна 1 вересня.